Так, сьогодні у нас 7 серпня 2021 рік, і сьогодні зранку було хмарно, і йшов дощ в Лазурному, але ми все одно вирішили приїхати на Муре. Зараз подивимося, чистеньке, не чистеньке, людей небагато. Зараз будемо дивитися. Беріть зонтик, я піду. О! Море після шторму брудне. Є водорості. Є лобузки чуть-чуть. Колір такий болотяний.